Доброго ранку, друзі. Буквально за декілька хвилин почнеться та подія, яку ми так довго очікували, а саме прозвучить старт Кубку України з вуличної риболовлі 2023 року. Пройшло жеребкування, учасники позитивно настроєні. Хочу подякувати нашим спонсорам, це торговельні марки «Азура» та БПС «Кнайвес». Також хочу подякувати головному спонсору нашого спокійного життя – це Збройним силам України. Дякую. Тож, друзі, зійшов судачок, ну вже як є, він відпав отут буквально. Будемо робити що? Виправляти помилки і ловити далі. Бачите, ось, в принципі, я зробив помилку, а Влад без помилки. Судаком ми закриті, за це ставте отакі царські лайки, продовжуйте дивитись, а ми будемо його збільшувати. Мы не ловим, все хорошо. Мы гуляем. Кубок України. Другий етап відборів збірну України. Всі тренувалися, хлопці тренувалися взагалі майже тиждень, приїхали вони в неділю. Я трошки вирішив відпочити і приїхав аж у вівторок. Прохалтурив, тому побачив, що я натренував. Ми всі знаходимо на ставі Тернопіль. Будемо ймити судаків, будемо ймити щук, окунів. Ну і, можливо, деякі секретні види риб, які ви, можливо, побачите, якщо Сергій встигне за ними прибігти. Бачите, тиждень в Тернополі не проходить дарма, вже і лексикон змінився. Лагідна тернополізація, як то кажуть. Не перемикайтесь. Призери Кубку України з вуличної риболовлі стрітфішинг 2023 року. Команда «Нордстрім», Чернігівська обласна федерація риболовного спорту, Чернігівська область. Срібний призер. Команда «Ті, хто поїде на чемпіонат світу до Італії» та «ІТ Бот Лаб»
Дніпропетровська область, Дніпропетровська обласна федерація риболовного спорту. І володарі Кубку України з вуличної риболовлі Стрітфішен 2023 року. Команда «Юкрейн», Львівська обласна федерація риболовного спорту, Львівська область. Друзі, от і закінчився Кубок України по стрітфішингу. Наша команда здобула перше місце в командному заліку, перше місце в особистому заліку і друге місце в особистому заліку. Ми дуже готувалися до цього турніру, тому що окрім цих медалей ще був головний приз – це поїздка на чемпіонат світу у складі збірної. Тому боротьба була дуже жорстокою. Дуже сильна нервова гра була, але все вдалося.